Замкілки розмови пузгоре, це саме як би опасне. Тобто там розганяються до 50-60 км в час. Ми проводили соревнования і на красі, це був велолавина, тобто це коли всі велосипедисти одновременно стартують, і хто перший, тот перший. Це як би дуже було дуже зрелищно, дуже цікаво. Плюс на Україні ми теж анонсували екстремальний фільм, він вже виходить, третій фільм Elements. Тобто в інтернеті теж, кому цікаво, Elements 3 наберете, там ви бачите дуже цікавий професіонально знятий фільм о екстримі на Україні. І там ребята їздили як на українські всі мероприятия, в Молдавію їздили, ми з ним їздили на Балатон, байк-фестиваль. І приємно, що наші ребята з України там теж зайняли перші місця в двох категоріях. Ференс також зайняв в категорії марафону, тобто перше місце, і в екстремальних прыжках та Львова парень теж зайняв перше місце. Тобто найближчі плани, які у вас є, це зараз 28 травня, відбудеться велодень. Так. Ви, в принципі, можете прийти будь-які бажаючі навіть. Абсолютно, любой чоловік, тобто, хто має велосипед, або хоче того мати, тобто, приходите, присоединяйтесь к этому движению, тобто, проезд буде частично по городу і Невинска. Я думаю, що навіть мы сделаем палаточный городок в Невинском, те, кто хотят отдохнуть дальше, продолжить отдых. И суббота на воскресенье, это получается, что будет также палаточный городок, поставим там проектор, музыку. То есть будет интересно, планы мы сейчас узгоджуем. Ну вот такие это то, что ближайшее. Следующее это Балатон Байк Фестиваль. Потом Король Гор, и через неделю, в августе месяце, опять еще одно соревнование общеукраинское здесь в Ужгороде на шахте. То есть очень такой жесткий график. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю, що у нас у гостях був Едуард Татаревич, голова Федерації велоспорту Закарпаття, а також спортсмен, екстремал, Ференс Гутлеба. Дякую вам. Ну а продовжує ранок на тисі сюжет про стрес від Тетяни Шіман. Стрес – це саме те, що досить часто відчувають спортсмени-екстремали. Будь ласка, не майте його у житті. Дивимося сюжет і одразу після нього повернемося до нашої студії.